субботу, 8 децембра 2018 года, общество Лемко-Русинов в'єдно з обществом «Руська бурса» в Горлицях провели торжества, присвячені століттю всенародного віче основання Руської Народної Республіки Лемков во Флоренції 5 децембра 1918 года і тим событиям, які стали дальше всій Руської Народної Республіці Лемков, основаної по всім світом признаним правилам, по яким народ свободно реалізує своє право на самоопределення. Началося торжество во Флоренції в 12 годин недалеко від місної церкви, котра частю і стала 100 років тому осередком знакових історичних событий. Виступали учасники торжества із словами утвердження легітимності основання Республіки Лемко-Русинов, а у кінці проспівали гімн Лемко-Русинов на Лемковині в нашому краю. А пак в церкві помолилися «Отче наш», поза чого наступила таїнственна, многозначуща пауза. Всі осознавали, що якраз тут совершилося 100 років тому історичне дійство, якому паклем історія способна буде дати настоящу юридичну оцінку. Пам'ятна табла, присвячена Руській Народній Республіці Лемков, була установлена дочасно в Горлиці в домі Руської бурси, доки не буде приготовлене місто для неї у Флоренції. В домі Руської бурси в Горлиці продовжилися торжества, читалися доклади професорів Пряшівського і Ягелонського університетів, учасники попозирали фільм «Лемковська республіка во Флоренції», який ще у 1995 році зняв Крzysztof Крижановський. Завершилося торжество концертом народних лемко-русинських співанок і чтенням стихов Нестора Жилича «Все ж Флоренка не загине в пам'яті народа, це то скорше, це пізніше, блисне нам свобода». За сим іще раз проспівали гімн Лемко-Русинов. На Лемковині в нашому краю шумять смереки ялиці. Побідну пісню вони грають од Ужгорода до Щогниці. І гримить хор Карпатських гор, далеко даль гет плине, в Карпатах днесь народ воскрес, і право його не згине. На Лемковині і в Талергофі невинна кров пролята, най в наших серцях на все остане пам'ятка вічна і свята. Могучий хор Карпатських гор най вітер несе во всі сторони, най прийде час, най уж і в нас стоптана правда встане. Народ воскрес, воскрес, право його не згине. В Карпатах днес народ воскрес, воскрес, право його не згине. А Лемковині в Талергофі ми на кров пролота, най в наших серцях на все остане пам'ятка вічна і свята. Море Карпатських гор, най вітер